скажіть, ви стикались зі словацькою мовою? З чим? Зі словацькою мовою. Ні. Словацькою? Так. В звичайному спілкуванні ні, але знаю, що така мова є, і знаю, що, значить, де живуть, де мешкають ті люди, які цією мовою розмовляють. Ну, да. Їздили, да. Ні. Перше слово, як ви думаєте, що це? Я би сказала, але це неприлично. А як читається хоча б? Не знаю. А, ні, воно читається не так. Читається не так? Ні. Ні, не можу вам сказати. Інходж, не знаю. Наверное, ахой. Ахой, да? Ну, якщо, значить, латиницею, то ехой. Ахой, возможно. Агой, так. Да. Слово агой словацькою, це що, як ви думаєте? Агой? Агой. Ну, може, як... Ну, чоловік, який не такий, колеблеться туди-сюди. Я так думаю. А словаки бажають здоров'я, таким удачі. Да? Так, цим словом. Повсякденно вони. Я не був в Словакії, я не знаю. Уважно, може, да? Не знаю. Богдан, ти знаєш? Нет. Ні, взагалі. Якщо одним, то не знаю, так всього найкращого, якщо нашою мовою. Ну, вони постійно з цим стикаються, говорять це слово, там, я б навіть сказав, щоранку. Ну, здоров'я вам, чи... Переклад? Так. Ну, мабуть, привітствие, здравствуйте, да? Агой, привіт.